Всім привіт! І сьогодні починається мій новий влог. Так, ми зараз з вами є в Польщі, я перейшов якраз границю. Добре, що хоч мене пропустили, я чекав нашому Лею. Тіп сказав, каже до мене, почекай тут, постоїш, нормально все буде, перейдеш скоро. Я постояв годину, почекав, подивився. Вони помінялися, підійшов до інакшої пограничниці, вона сказала, добре, йди. Коротше, то все, я перейшов. Так, на дворі класна погода, бо бляха замахали вже ті дощі. Скоро буде тренування в артері. Сьогодні є товариська гра проти Хоречка, вони грають в нашій теж лізі. Там той матч ми від них програли, в чемпіонаті програли 2-0 в них на виїзді. Ну, суддя трошки такий був запарений, але нічого. І сьогодні будемо дивитися, що та команда буде творити, коли дядя Паша буде на воротах стояти. Подивимося, як вони проти нас зіграють. А я зараз йду ще бідроночку, похаваю. Так, дивіться, що я собі купив. Я вже вийшов з бідронки. Купив собі два банани, одне таке класне тістечко, один батончик і одну маленьку водичку. Бо я нічого зрана не їв, так що треба буде підживитися перед футболом. І все. Я йду зараз на маршрутку і буду сідати і буду їхати до Перемишля. Я їду сам в маршрутці, персональна маршрутка іменно до Перемишля. Взагалі нікого нема. Крім водія і мене. Кабець, ні? Класно. Я їм зараз батончик. Ось такий класний кабець. Я вже в Перемишлі і в мене ще є 50 хвилин, так що я йду ще пройдуся. Десь центром, щоб просто не сидіти. Я зараз з вами тут є залізничний вокзал. Все, я йду, пройдуся, погуляю трохи з вами. І все, в мене класна прическа. Все, як має бути, люди дивляться, я якийсь Валерій йду з телефоном. Але нічого. Кожен має свою справу. Дядик йде. Смішний є. То вихід на перон, бачите, тут більшість українців їдуть, наприклад, додому, з Польщі, там з навчання, Перемишль. Ми вже з вами в центрі є Перемишля, зараз я вам покажу, ну дуже, коротше, я вам скажу, красиве місце, місто, верніше. Тут всі сьогодні відпочивають, сьогодні субота, не так, як в нас працюють від понеділка до суботи, з рана до вечора, а тут не так. Тут люди можуть йти в другу зміну на роботу, в першу зміну на роботу. Ну, реально тут зовсім інакше життя, ніж в нас. Бляха, реально, субота. Тут так якби, в нас так якби в Україні неділя. Тут в суботу дуже так багато людей в центрі, що це капець, дивіться. Там центр є, дві дороги. Ми йдемо зараз з вами, підемо, я вам покажу фонтан в Перемишлі. Ну, реально, я вам дуже скажу, дуже прикольне, красиве місто. Я вам раджу, щоб ви поїхали, подивилися. Тут зліва від мене діти можуть собі бавитися. Ну, реально, тут класно я. І сьогодні ще йду того субота, не неділя. В неділю тут ще більше людей. Віддихають, бачите, зараз я вам покажу, як люди свої віддихають тут. Ну, зовсім інакша атмосфера, чим в нас на Україні. Не знаю, у Львові. Ну, у Львові теж класно, але я вам хочу сказати, що тут 60 тисяч людей живе. Це не є багато, але тут місто є дуже сильно велике. Тут дуже багато українців живе. Ще я вам хочу сказати, що тут дуже прикольно. Я би сам тут хотів жити. У мене ще, певно, десь лишилося 15 хвилин. Я собі легенько буду топати до моєї маршрутки. Сяду собі в маршруточку і вже буду виїжджати, буду їхати, бо в мене вже буде ігра на нашу 6-ту, на польську 5-ту годину. Так що, це був маленький обзор Перемишля. Ще раз. І ще раз. І ще раз для вас.
Я вже в Кашицях, мене вже висадили, я вже тут на зупинці є. От бачите, тут така маленька зупинка. От дивіться, що я вам хочу показати. Так, чекайте, бо я ніфіга не видно, бачите? От дивіться, ото ми сьогодні граємо. Тут пише, там пише спарінг. Пришедлиш? Так, я пришедлю. Оскидую. Там такого сезону, зараз. Так, ми вже на стадіоні в Кашицях, і ми зараз візьмемо інтерв'ю малого, ще не підписника, він сьогодні казав, що підпишеться. Так що будемо його питатися щось. Так, честь. Честь. Ілі маєш лят? 8. Окльондаш Ютуб? Так. Як тобі півка? Ти тут граєш в Кашицях, так? Так. О, за кого? За юніорів, саме молодших таких? За молодших, так. І що, ще лиш трохи брамки? Ще там. О, Ілі? 10. 10? Ну. Ну, я віді, я почуваю ще, як ти ще лівиш там брамки. Бо брамка тут стоїть і за брамки там в кущі, так? Ну. Нормально, нормально. Але на турнірі було 10 брамок. О, нормально. О, Беджі новий напасник, так? Новий напасник, швидкий час. Новий напасник, Беджі, ні? Привітайся. Помахай. О, нормально. І так. То чемпи? І то там, ми дійсно граємо спарінг. Хто виграє? Як мислиш? Кашиці! Кашиці виграємо, так? Хурачка, а ти де граєш? Напасника, брамкажа чи де? На атаку. На атаку, нормально. Хлопак нормально. І то, коли ви починаєте грати? Маємо в четвертий тренінг. Четвертий тренінг, так? А коли сезон починається? Коли мечі такі нормальні будуть? Ну, так не знаю, бо тренер нам пише, коли то все. Ага, ну то добре. А то мислиш, яке Кашиці місце достаємо того року? Не, я лічу, щоб перше було. Щоб перше було, так? А я лічу, що Кашиці полецю до А-класи. А, ну Кашиці не полецю до А-класи, правда? Правда. Кашиці полецю до четвертої ліги і буде аванс. Так? Не бачить, четверта ліга, якось. Не бачить шатні на четверту лігу. Маме, всичко є, маме, о попа, яка там шатна. Шатні, ти стара така Буда. Та яка Буда, то нормально. О, там маю правдиві шатні, там. Там маю правдиві шатні, ну. Полоня Пшемиш з вами виграв. То. Ні, слабі. О, виграли ще з ними, ні? Ну. І то, як виграли ще, ні? Виграли ми 9. Все. Полоня Пшемиш, Шарка Тернобжек, УКС Вуч, МКС Вуч. Нормально. Кибіць єсть, ні? Кибіць. Ти віддивиш, ілі мене субскрайбців єсть? Що? Субскрайб. Вім, ну? Ну, ілі я мам на Ютубі. Не, вім. 650. І... Що? Що? Ну? Видиш, а ти навіть не зробив субскрайбцю. Добре, дякую. Зроби. Добре, нормально. Добре. І то, дай якось, ну, такого нормально. Нота. Дам ті лапки вгору і дзвоничок і субскрипція. Добре, ну то, а дай ще так. Кашиці буду вигривати, і то ти будеш робити, як Кашиці виграю, як я не припущу ні одної брамки. Ні, ти... Кашиці! То добре, я повім за тебе. Він буде щелять брамки. Так? Так. Ну, то нормально. І дай ще... Андрій Данілок вам тільки сам щелі хатрика. Андрій Данілок. Наш тренер. Добре. Сан, хурочко. Добре, не щеля. Так, і дай ще щось на новий сезон, повідь нам, щоб було все нормально, щоб завжди вигравали ми. Ну, дай пару. Може, ви ще вигравали всі матчі і перше місце. Все, дякую, дай 5. Все, всім пока! Ми вже перед діти, бачите, я вже тут все маю біля себе. Коротше, треба йти і грати в футбол. Так що погода, бачите, яка. Класна, взагалі я вам скажу. У мене все є з собою, форма, рукавиці, все як має бути. Тільки я що тапочки не вдів, бляха, бо тут корки стираються, в мене алюмінієві шипи є. Алюмінієві шипи.
Так що я не знаю, хто буде знімати, якщо нікого не буде знімати, тоді трудно буде. Але нічого, думаю, що зараз якогось хлопця побачу і все. Так що всім, все, стадіон, поляна, дивіться, бачите, тут команда суперників. Так що всі йдуть. Все, я віддаю комусь телефон, бо нема, щоб хтось знімав. Все. О, то чіпі. Саме після футболу, не знаю, який там рахунок був, 5 чи 6. Все, йдемо вже зараз митися. Бачите, в мене тут все з собою. Так що, хто дивився відос, я думаю, що він вам сподобався. І далі всі ігри наші будуть краще зняті. Йдемо, покупаємося. Треба буде вже їхати з Перемишля додому. Я в Мостицьках, тільки що приїхав. Скоро біг, щоб встигнути на маршрутку, бо вже якраз і ще й до того Динамо почали о 9-й годині грати. Тож 20 по, я якраз зараз прийду, ще 20 хвилин першого тайму подивлюся. І все нормально. І всім, кому сподобався цей влог, поставте йому лайк. Хто ще не підписаний на канал, підпишіться. Чекайте нових відосиків. Всім пока!